Центр надання соціальних послуг, що функціонує в селищі Кольчино, має на утриманні 10 підопічних. Тут вони залишилися після розформування Мукачівського районного територіального центру обслуговування. В січні 2021 року Кольчинська селищна рада взяла на баланс будівлю та створила оновлений центр догляду за потребуючими. Даний соціальний центр був прийнятий нам на баланс, все його рухоме, нерухоме майно, в тому числі і ми взяли всіх працівників бувшого Мукачівського району. Тоді їх було 12, на жаль, за зиму двоє померло. І на даний момент вже осталося в нас, один померший в 20-му році, і на даний момент зараз знаходиться тут 10 чоловік. Рішенням сесії 24.12.20 року був затверджений бюджет в сумі 1 мільйон 890 тисяч на утримання даного територіального центру. Задля забезпечення функціонування центру був проведений тендер для закупівлі всього необхідного для побуту, обслуговування та харчування. Місцева влада одразу почала вести переговори з іншими територіальними громадами, мешканці яких перебували на балансі центру. Але окрім усних домовленостей, ніякі дії надалі не здійснювалися. Фінансувати центр самостійно Кольчинська селищна рада не в змозі. На утримання даного центру всі були згідні рівними долями. Рішенням сесії знову звернулися і в департамент, і до голови райдержадміністрації, і направлені були заказним листи кожному з голів ОТГ, чиї мешканці тут проживають. Ніякої реакції до сьогоднішнього дня на дані листи офіційної немає, всі йдуть або якісь відписки, або просто ігнорують надати відповідь на цю тему. Пройшло вже 7 місяців, і це накладно для нашої громади 1 900 000 утримувати мешканців других громад. Якщо не буде фінансування, центр, ймовірно, розформують. Його мешканці засмучені, адже люблять свою домівку та не хочуть її покидати. Деяким з них немає куди йти. Інші ж говорять, що стали як родина. Дали мої родичі сюди, Я не мав хізі, ні хліба, мені нікуди жити. Любить кормлять, файно одівають, передівають, все таке файно. Сюди не дали, мені теж нікуди було жити. Та мені ся, в принципі, то любить, їсти дають, 4 рази на день куплюся, одівають ще щитра. Не хочемо, звісно, ми звикли вже той, ми як одна сім'я. Так сталося в житті, що нікуди мені йти. Наразі доля центру невідома. Його мешканці не хочуть прощатися з домом за їхньою так званою родиною та чекають на допомогу від держави.